Пане Михайло, стосовно ще однієї країни, яку Російська Федерація вважає там своїм глибоким товаришем, Китаю, скажіть, чи почало ви дозмінюватись бачення Росії Китаєм після телефонної розмови Сі Цзіньпіна з президентом Володимиром Зеленським? І чи зміниться воно після візиту, наприклад, от Лі Хуея, спецпредставника по Євразії, який, мабуть, що приїде до Києва, і не тільки до Києва? Телефонна розмова очільників Китаю і України абсолютно точно суттєво роздратувала представників, ключових представників російської політичної еліти. Вони цього точно не очікували. Дивіться, що відбувається. Йде масштабна підготовка до певних наступальних дій України. Росія пробувала пригальмувати це все, в тому числі використовуючи цю тематику, давайте сідати за стіл переговорів і так далі, і тому подібне. Що робить Китай? Китай в цей момент, спочатку посол Китаю у Франції говорить достатньо дивні речі щодо того, що суверенітети у післярадянських країн не дійсні. Після цього миттєву реакцію маємо Міністерство закордонних справ Китаю, що вони виключно за територіальну цілісність і суверенітет, в тому числі країн, які були створені після 91-го року, після розпаду Радянського Союзу. І ще пізніше вже до України телефонує пан Сі Цзіньпін, який чітко висловлює свою позицію щодо, знову ж таки, суверенітету і території. Тобто кордони – це святе для Китаю. І це публічно. Крім того, президент Зеленський говорить, що всі оці ініціативи щодо можливості вийти на компроміс території в обмін на мир не працюють. Тому що в 2014 році ми, на жаль, повелись на цю концепцію, і вона привела до величезної трагедії. І сьогодні треба правильно розставити крапки. І Китай почув це. І більше того, оцей дзвінок пана Сі Цзіньпіня до України, він говорить про те, що суб'єктності Росії набагато менше. І якщо раніше Китай, ну це був такий неформальний тандем, як про це говорила сама Росія постійно, Китай і Росія, в якій Китай виконував велику технологічно-економічну функцію, а Росія виконувала таку функцію політичного агресора в глобальній політиці, то сьогодні Китай продемонстрував, що він буде самостійно виконувати і економічну, і політичну глобальну роль. І тоді, знову ж таки, підсвідомо всі починають розуміти, що або Росія буде повним ізгоєм, а Китай буде стояти в нейтралітеті до кінця війни, або Росія буде колонією Китаю, тому що буде втрачати поступово залишки свого впливу. Це очевидно. І це абсолютно точно дратує Російську Федерацію. І тому вони панічно сьогодні пробують якісь інші пропагандистські концепції. Одна, до речі, з якої, про яку ви казали, це погрожувати Казахстану, який достатньо плідно співпрацює з Китаєм, набагато, до речі, більш тісно, ніж та ж Російська Федерація. Пане Михайло, а під час цієї розмови, чи піднімалося питання Мотор Січі, пам'ятаєте цей скандал з китайськими інвестиціями і відкатами про від домовленостей і навіть судові справи, чи піднімали це питання і на якому етапі воно зараз? По-перше, Мотор Січ сьогодні керується зовнішнім управлінням і працює на державу, не забуваємо. Ну, тут сумнівів немає, але ж пам'ятаємо китайську історію. Так, да, я пам'ятаю і китайську історію, все, що цього стосується, але мені видається, що на рівні президентів немає сенсу обговорювати питання Мотор Січі, тому що це питання сьогодні не розглядається в двосторонніх відносинах. Ну, я маю на увазі, активно не розглядається. Для цього є і посол, який відправлений до Китаю, з одного боку, з другого боку є спецпредставник, але головне, що обговорювалось, 95%, крім того, що треба було підсилювати співпрацю двосторонню, це все, що стосувалося війни і миру в Україні. Для нас це принципові питання, і дуже важливо було, що президент Зеленський, який набагато глибше, ніж будь-хто сьогодні у світі, у розумінні природи війни і розумінні того, як ця війна має бути фіналізована, він достатньо жорсткої позиції. Нагадаю, що тут безкомпромісна позиція президента України щодо того, як ця війна має закінчитись, і пояснити логіку нашу, чому інакше це не буде ні мирне врегулювання, ні переговорний процес. Оцього стосувалось практично весь час розмови між президентами, очільниками Китаю і України.